Спецпроект абзаца «Заробитчаны» теперь в Бельгии. Оказывается, работники шоколадной фабрики в Брюсселе получают почти 2000 евро в месяц. Столько же, не выходя из дома, имеют кружевницы, которые делают салфетки. А вот сколько можно заработать украинцу на известных бельгийских вафлях и пиве? Причем так, чтобы его случайно не депортировали из страны. Вероника Ярейска на неделю стала гастарбайтером в Бельгии, чтобы все разведать самой. Лац. Та багато-багато грошей. І щоб отримати їх із журналіста, я перетворюся на вафельницю із зарплатнею 45 тисяч гривень на місяць. Бон апеті. На годувальницю віслюків зі ставкою 18 тисяч гривень. Ох, який в нього бетономішалка. Йо. Так просто не погодуєш. Та приборкою фритюр, щоб отримати аж 48 тисяч. Чому так багато? Тому що... Я в Брюсселі! Для заробітків я обрала холодну Бельгію не просто так. Тут середня зарплатня казкова – майже 3 тисячі євро. Це десь 90 тисяч гривень. Чекайте мене, бельгійці, я вже лечу! От тільки переліт з Києва до Брюсселя коштує 6,5 тисяч гривень лише в одну сторону. Для мене це забагато. Найвигідніше виявилося їхати з Західної України. Подорож тривалістю аж у 36 годин коштувала мені майже 1700 гривень. Моя подорож починається зі Львова. Я їду прямим рейсом на автобусі до Брюсселю. Час вже пізній і мені натякають, що пора спадки. Добре, що хоч автобус не заповнений. В салоні тепло, тож можна розкинутися на два місця і проспати хоча б половину шляху. Їхати мені ще годин 15, на завтра я вже домовилася про свою першу роботу в Брюсселі. Українки у Бельгії можуть отримувати до 2000 євро за роботу гувернантки чи прибиральниці у клінінговій компанії. Чоловіки ж масово їдуть на будівництво, там можна отримувати і 3000 на місяць. Вже не терпиться косити брюссельську капусту. Близько 4-ї ранку я таки дісталася Брюсселі. Знайшла собі готель 50 євро на добу, нічого таки. І це ціна за двомісний номер. Подалі від центру можна поселитися і за 30 євро. Але довелося б витрачати по 10 євро щодень на проїзд. Так, транспорт тут дорогий. Звідси до центру пішки хвилин 5-10. Найвигідніше заробітчанам – орендувати великі квартири за 700-800 євро і ділити суму на 3-4 людей. Тоді на місяць виходитиме не більше 200 євро. Сходи. А це що, ліфт? Це ліфт. Це як у Хогвартсі. Йо! Тут рухаються двері. Це реально двері. Такого ліфта я ще не бачила. Такий собі камбек у минуле століття. Пахне такою старою-старою будівлею. Номер маленький, ремонт, мабуть, робили кілька років тому. Але, вочевидь, тут проблеми із вологістю. Стіна тут, звичайно, така. Пожовкла. І покрита пліснявою. Тут пліснява, а тут Моне. В цілому все чисто, але зверніть увагу, ковдра старенька і меблі не фешн. У мене тут сусіди. Радує, що хоч туалет і душова чисті та без плісняви. Є гаряча вода чи нема? За 4 дні у таких хоромах з однієї людини візьмуть 100 євро. От тільки треба їх ще заробити. Ліжко. Ура! І ще в Києві я активно почала шукати роботу. Але якщо не знаєш англійської чи французької, її майже нереально знайти. Моя англійська середня, може й пощастить. Є вакансія прибиральниці на будівництві. За годину роботи можна заробляти аж 15 євро. Найскладніше – знайти роботодавця. Я шукала у соціальних мережах та на сайтах оголошень. Минув тиждень, а мені відповіли лише на один лист. Робота у ресторані. Співбесіду призначать по приїзді. Тож додаткову роботу доведеться шукати на місці. Зранку першим ділом йду на розвідку у центр міста. Тут десятки магазинів з сувенірами, кафе та ресторанів. Може пощастить з підробітком. Бачите цю маленьку точечку? Знаєте, хто це? Це пісячий хлопчик. На День Незалежності цього маленького хлопчика заряджають, знаєте чим? Пивом. Кожен може підійти і набрати собі кухля. А на День Незалежності України з цього хлопця роблять справжнього козака. Зрозуміти, що ти у Бельгії, допомагає і шалений аромат, яким заповнений весь центр.
Ідеш по вулицям і всюди запах цукру, тіста, ванілі. Це все вони – бельгійські вафлі. Брюссельські або лецькі з пудрою, шоколадом, фруктами і навіть солоні. Я думаю, що вони дуже-дуже смачні і я б дуже хотіла попрацювати тут. Набирайся сміливості і йду влаштовуватись. Я зайшла у першу таку лавку з бельгійськими вафлями і запитала, чи є в них робота, і вони сказали, так, звичайно, є. Крамниця розташована у самісінькому центрі біля хлопчика з цикунця, тож клієнтів сила селена. Я перевдягнулася, прибрала волосся, аби воно не потрапило комусь у вафельку, і зараз мені дадуть роботу. Шапочку чи хоча б рукавиці мені не дали, а одразу відправили на робоче місце. Мені потрібно помити руки? Так. Анаїс вже півтора року щодня пече вафлі і отримує за це чималенькі гроші. Який у вас графік роботи? Від 6 до 9 годин на день, 4 дні на тиждень. Скільки можна заробити впродовж години? 12 євро. Це десь 80-90 євро на день? Так. Це хороша зарплатня за брюссельськими мірками? Так, дуже хороша. Нічого собі! За 16 робочих днів на місяць тут можна отримувати майже 1500 євро. Чи можу я тут попрацювати? Так, але тільки кілька годин і твоя оплата буде менша. Менше на 2 євро через те, що я працюватиму без контракту. Щоб влаштуватися сюди офіційно, потрібна робоча віза та дозвіл. Адже в будь-який момент може прийти поліція з перевіркою і закрити крамницю. Буду мити та нарізати полуниці. Легко. Ось так миєш. Відрізаєш хвостик і розрізаєш навпіл. Легко – це коли треба нарізати пів кілограми, а коли їх 5, рученьки починають терпнути. Ти знаєш, як різати банани? Тонкими скибочками? Так, але треба залишити їх на шматочку шкірки. Це для тебе просто? Спробую. То ще півгодинки я нарізала банани. Роботи тут дуже багато. Закінчилися банани і треба швиденько нарізати бананів. Їх особливо нарізають, бачите, залишають отак на такій шкурці, щоб їх легше було брати. Через годину я таки впоралася з полуницею та бананами. Візьми це. Далі мене підвели до розжарених вафельниць і влаштували коротенький майстер-клас. Я накладаю тісто. Воно дуже-дуже-дуже ліпуче таке. У фритюр. Потім треба отак розправити. І закриваю. Тут готують лецькі вафлі. Вони дуже солодкі та хрусткі. Вафельки готуються, а я зароблю гроші. На точку надсилають напівфабрикати. Склад борошно, яйця, вершки та особливий інгредієнт. В тісто вмішують шматочки цукру. От якщо побачите, тут є такі білі шматочки. Для того, щоб вони були солодшими, ну і смачнішими. Я не знаю, куди ще солодше, тут стільки наповнювачів і тісто це з цукром. Дуже круто. З кожного боку вафлі повинні просмажуватися 3-4 хвилини. Я зараз знімаю вафлі. Їх треба дуже-дуже-дуже обережно отак от наколювати. У мене поки не виходить, тому мені дали ложку, щоб я їх обережно отак складала. Вафельниці дуже гарячі і дуже брудні. Схоже, бельгійці не принципові у питанні санітарних норм. Я тільки що наготувала вафельок, їх вже всі розібрали. Тут все дуже-дуже швидко розбирається. Я сподіваюся, що я смачно готую. І туристам також все одно, що вафлі нічим не прикриті, а банани та полуниці накладаються голими руками. Ті вафлі, які я зробила, вони всі наповнюють різними смаками. Можна обрати собі тут в залежності від ціни. На 3 євро можна додати собі ягід. Нутелла також коштує 3 євро додатково. Сама вафля коштує 1 євро. Тепер і я відпускатиму товар. Береш вафлю на тарілці. Тут вершки. Треба повністю вкрити ними вафлю. А далі сироп. Не шкодуй. І виделки та серветка. Тут повний хаос. Перші 10 хвилин я ледь орієнтувалася, кому які вафлі. Добре, що більшість відвідувачів – іноземці і розуміють англійську. Які вафлі бажаєте? З шоколадом. У нас поки пропало світло, але все одно відвідувачі є. У мене замовили вафлю з бананом і полуницею у шоколаді та з вершками і нутеллою. Вартість одної такої порції – 5,5 євро. Багато-багато шоколаду. Look on it. And... Знову
Я даю тільки з жовто-блакитними. Із вас 11 євро. Кожне замовлення обов'язково треба розраховувати через касовий апарат. Так, 3 євро. І таких замовлень за 2 години тільки у мене було близько 15. Тобто за день з 4 працівниками ця крамниця з вафлями заробляє біля 3 тисяч євро. Ось ваші вафлі. Дякую. Смачного. Дякую, ти добре попрацювала. Якщо хочеш, приходь ще завтра. Пропрацювала я лише 4 години, коли було найбільше людей, а заробила цілих 40 євро. За місяць такого підробітку можна легко мати 800 євро. І це при тому, що не потрібно гарувати. Як бонус мені дозволили приготувати собі будь-яку вафлю. Ох, на себе нічого не пожалкую. Вони такі великі, що вистачить і на сніданок, і на обід. У спеціальній групі «Українці у Бельгії» я знайшла власника українського ресторану. Списалася з ним і... Він погодився зі мною зустрітися, можливо, дасть мені роботу. Домовлялися ми ще тоді, коли я була у Києві. Співбесіду призначили аж на завтра, а я ж сьогодні тільки 40 євро заробила. Ще одна штука, якою славиться Бельгія, це мереживо. Ну, наприклад, така серветочка коштує 70 євро. Але це не ручна робота. Якщо вміти плести таке мереживо, то за малесеньку ось таку серветочку можна заробляти близько 150 євро. Така ювелірна робота потребує терпіння і вправності. Мережево плететься вручну спеціальними веретенцями. Що складніші візерунки, то дорожче. Така маленька підвісочка, і тут буквально 3-4 стібочки мережева і коштує 49-44. Але дуже гарно. Але мої ручки, ручки-крючки. Така тонка робота не для мене. А з чим ще асоціюється Бельгія? А вже ж з пивом. На ньому я і спробую збагатитись. Я прийшла на вулицю ресторанів, вона дуже-дуже вузенька і тут багато різних закладів. Хочу знайти тут справжнє бельгійське пиво і спробувати влаштуватися на роботу в бар або в мікроброварню. Сподіваюся, вийде. Бари тут майже цілодобові, адже охочуючих посмакувати відомим бельгійським пивом дуже багато. Іду я така собі вулицею вузенькою, де багато барів різних, а тут дівчинка пісяє. І саме біля цієї миленької дівчинки розташований найвідоміший бар міста. Тут бар, в якому більше 2000 видів пива. Запитаю, можливо, в них є якась робота для мене. І тут найцікавіше. Середня зарплатня бармена у Бельгії – 1500 євро. 45 тисяч гривень на місяць, просто розливаючи пиво або міксуючи коктейлі. Якщо ти не працюєш тут легально, то ти або крадійка, що зайшла за стійку, або чорнороб. Я не можу тобі дати роботу без контракту. Ми надто великий заклад. Нас постійно контролює поліція. Спробуй попитати у меншому закладі. Це за великий бар, і їх дуже контролюють щодо офіційної роботи. Якщо я стою за стойкою без контракту, то я або крадійка, або працюю на чорну. І не дай Боже, сюди зайде поліція і знайде таку працівницю, яка працює на чорну, цей бар закриють. Скористайся порадою та пошукаю меншого бару. Але ж треба ще його знайти. Пройдуся трохи далі від центру. Може, там не все так суворо. Так і кортить перейти на червоне світло. Тим паче, що вулиця пуста. Але якщо тут буде проїжджати поліція, то з мене стягнуть 50 євро. Мені це не треба. Для іноземця найпростіший варіант дістати штраф у Бельгії – це порушити правила дорожнього руху. Причому неважливо, хто це зробить – пішохід чи водій. Так і що таке типу вулиці, то в принципі в Брюсселі досить чисто і немає жодного смітника. До речі, за викидання сміття отак на підлогу 50 євро також штраф. Краще не ризикувати. А ось і потрібний паб. Невеличкий і відвідувачів не так багато, як у попередньому. Я шукаю роботу у барі, можу робити будь-що. Мені не потрібна твоя допомога. Якщо до мене прийде контроль і побачить тебе, то мене просто закриють. Навіть якщо ти попрацюєш тут декілька годин, це нелегально. Річ у тому, що у Бельгії поліція постійно перевіряє документи працівників. Якщо знайшли нелегала, його депортують. Шеф сплатить 10 тисяч штрафу, а заклад закриють. Звітність про працівників і сплата за них податків – це те, що влада суворо контролює. Ерик – власник невеличкої консалтингової компанії у Брюсселі. Він навіть був готовий взяти мене на постійну роботу. Я підходжу за всіма критеріями, окрім двох. Мені потрібні робоча віза та дозвіл. Якщо твоя заявлена зарплатня 100 євро, то твій начальник уже сплатив 120 євро податків. А потім іще ти з цих 100 євро сплачеш 50% податків. І на життя залишається половина того, що ти міг заробити.
суми космічні, тому податкова країни так тотально контролює бізнесменів, аби ті не наймали чорноробочих і поповнювали державну скарбницю. Скільки у середньому можна отримувати, працюючи неофіційно? Близько 1500 євро, які ви покладете чистими собі у кишеню. Середня ж зарплатня бельгійців – 2,5 тисячі євро. Ерік – підприємець, і він заробляє близько 30 тисяч на місяць. Нормальну постійну роботу на чорно знайти майже нереально. Тільки підробітки на кілька годин. Сьогодні мені пощастило, і я знайшла такий підробіток. Я зараз роблю чорний та білий шоколад. Всього за 4 години випікання бельгійських вафель я заробила 1200 гривень. Та ще й на їжі заощадила. З пивом не вийшло, але я не засмучусь. Завтра планую піти на ще солодшу та прибутковішу роботу. Буду продавати бельгійський шоколад. 100 грамів кожної з цих цукерочок коштують 3,20. Як я зароблю першу сотню євро у Брюсселі? Ось яка вона, брюссельська капуста. Дивіться вже завтра.